Міграція філеру у губах. На сьогоднішній день дуже поширене ускладнення, але що хочу сказати, не завжди те, що ви називаєте філером, є саме філер. Є таке захворювання, як гіперплазія слизових оболочок губ. Воно зустрічається не так часто, але йому є місце бути. І якщо у вас, дівчата, стоїть філер в губах, і начебто він мігрував ось сюди, на слизову, такий плотненький він, і як дві такі полупрозорі ковбаси. Це не обов'язково філер, який мігрував. Це може бути гіперплазія слизових. Тому, якщо у вас є такі ускладнення, приходьте, будемо розбиратись.